Вітаю вас про основні новини регіону. Чим він жив цього дня у випуску полтавських телевізійних новин? Миргород протягом тижня приймав гостей з Луганської та Донецької областей. Представники органів місцевого самоврядування з прифронтових територій приїхали у місто-курорт в рамках проєкту «Запуск регіонів Донбас». Докладніше про актуальність навчальних зустрічей у наступному сюжеті. У третій виїзній сесії, організованій у Миргороді за проєктом «Запуск регіонів Донбас», взяли участь представники місцевих органів самоврядування із Сєвєродонецька, Новопсковська, Білоукраїнки, Сіверська та Новогородівки. Дискутували про підсумки децентралізації, обмінювалися досвідом вирішення актуальних питань громад, говорить представниця Мінрегіону Лідія Євтушенко. Миргород розвивається в напрямку розвитку України. Тобто Миргород робить кроки для того, щоб і працює вже зараз, відповідно до закону про співробітництво громад, разом із сільськими територіями. Новопсковська об'єднана громада стала першою в Україні. За допомогою державної підтримки торік там відремонтували дороги та освітні заклади, оновили комунальну техніку. Нині ж задумалися над енергозбереженням та створенням ОСББ, говорить голова цієї громади Вадим Гаєв. В міській раді працює енергоменеджер, є така посада. І тому ми розуміємо, що нам теж треба буде запровадити таку посаду, знайти фахівця. Ми дуже відстаємо від цієї України, у нас створено тільки два ОСББ і теж вони, так як би сказати, формальні. В нас ця робота ще попереду. Цікавили гостей напрацювання миргородців і щодо розвитку велоруху, залучення мешканців до реалізації проєктів з благоустрою. Та найбільше питань, за словами міського голови Сергія Соломахи, стосувалися співпраці з міжнародними інвесторами та реформування житлово-комунальної сфери. Ми можемо свій досвід показати, у нас є можливість зустріти цих людей, тобто є база для того, де вони можуть, ну, будемо так, переночувати, працювати і інше. І разом з тим вони також якийсь досвід приносять, і плюс вони приносять доходи певним бюджетам. Навчальний семінар організовано Українським інститутом міжнародної політики у партнерстві з Мінрегіоном в рамках проєкту «Запуск регіонів Донбас». І до подій на сході України. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції зафіксували 86 обстрілів. Загинув один військовослужбовець Збройних сил України. Ще 9 поранено і 9 травмовано. Про це повідомляє речник АТО Леонід Матюхін. Загарбники продовжили обстріли наших позицій переважно з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії обстрілювали Водяне, Павлопіль, Талаківку та Бердянське. Зі 120-мм мінометів – Новогригорівку, Красногорівку, Павлопіль, Талаківку, Новотроїцьке та знову ж Водяне. По Широкиному та Новогригорівці бойовики вели вогонь стрілецької зброї. По Чермалику – снайпер, а по Широкиному – БМП противника. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки окупанти випустили по наших позиціях близько сотні снарядів реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Також вони обстрілювали наші позиції 152-мм артилерії. Тут же багаторазово вогонь вели й танки. 152-мм артилерія була застосована при обстрілах тоненько. По Авдіївці, Луганському, Троїцькому, Опитному та Верхньоторецькому 120-мм міномети, танк та БМП також по Верхньоторецькому. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська неодноразово вели вогонь по наших позиціях 152 та 122-мм артилерії. 82-мм мінометів, також гранатометів різних систем та стрілецької зброї в районі Кримського, Троїцького, Жовтого, Новоолександрівки, Станиці Луганської та Новозванівки. Загалом зафіксовано 86 обстрілів, один наш військовий загинув, 9 поранено, 9 травмовано. Вир Григора Тютюнника можуть перевидати за кошти обласного бюджету, якщо на це дасть добро експертна комісія. На обласне фінансування претендують також історичні та дитячі твори. Всього на конкурс місцеві автори подали цього року 34 заявки. Цікавилися книжковими проєктами і наші журналісти. У цьому приміщенні народжуються книги. Спочатку на німецькому верстаті друкують кілька сторінок з книжки. У друкарській справі переважно працюють чоловіки. Для того, щоб надрукувати, треба одну кольорову, з одної сторони кольорову, чотири пластини потрібно, чотири фарби. Накладаються одна на одну і виходить потім вже повністю кольорове те, що потрібно. Далі сторінки ріжуть, клеють та зшивають. Майстрині на спеціальній машині розрізають сторінки та збирають їх в зошит. Тривалість процесу залежить від накладу та складності.
Якщо цвітне, то довше проглядуємо. А як чорно-біле, то треба перевірити на білий лист, там, щоб браку не було. Книжка може десь за 2 дні і виходить за 3 дні. Щороку тут друкують до 150 найменувань. Серед історичних, наукових та краєзнавчих видань і соціально значущі книги. Їх у видавництві створюють за підтримки обласного департаменту інформаційної діяльності. Проекти ті, що соціально значущі, тут може бути ініціатива і видавництва, і спільна з авторами. Найбільше соціально значущих книг виходить у комунальному видавництві «Полтавський літератор». Протягом останніх років підприємство працювало в умовах фінансової скрути. Нині ж збільшили кількість друкованих видань. 3 рази більше випускаємо книжкової продукції. Випускаємо, але вартість матеріалів значно зросла. От на 1 січня ціна зросла на 20%. Цього року на конкурс книжкових проєктів, які надрукують за кошти обласного бюджету, подали 34 заявки. Це книги про історію краю, видатних особистостей та події на сході України. Пропонують перевидати роман Григора Тютюника «Вир» та надрукувати черговий том енциклопедії «Полтавіка». В комплексній програмі передбачено фінансування на цей рік в обсязі 397 тисяч саме для випуску соціально значущих видань відповідно до затвердженого плану. Порівняно з минулими роками цього буде чимало дитячих творів. Серед них і книга Віктора Сердюка, до якої війшли 3 раніше написані твори. Вони неодноразово перемагали на конкурсах різного рівня. Я сподіваюся, що цього року спеціальна комісія не залишить без уваги книгу «Ось дива трапляється в дитинстві». Пропоновані варіанти у Полтаві розгляне експертна комісія, яка визначить соціально значущі видання на цей рік. Усі книги, видані обласним коштом, передають до бібліотек та музеїв. Минулого року реалізували 15 соціально значущих видавничих проєктів. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Від 0 до 20 градусів морозу полтавці відчули на собі наслідки перепадів температури. До чого призводить самолікування, рівень захворюваності та домінуючий штам грипу? Наша знімальна група побувала в обласній інфекційній лікарні. Олена Павелко – пацієнтка стаціонару обласної інфекційної лікарні. Захворіла на грип, який дав ускладнення на легені. Розповідає, спочатку лікувалась народними методами. А цього разу народні методи не зовсім були в силі, тому що вірус дуже агресивний. Пневмонія – це легені, запалення легенів. Дмитро нині проходить курс лікування в медичному закладі. До цього 3 доби намагався поправити здоров'я вдома, але безрезультатно. Я думав вдома, що у мене звичайне ОРВІ, ну, як оказалось, ні. Потрапив сюди з воспаленням легких. Побігав на вулиці, можливо, перемерз. І відчувся тут. Температура піднялася до 39,6. 3 дні полежав вдома, а потім пішов зробити знімок і побачили на знімці, що воспалення легких. Нині епідеміологічна ситуація з захворюванням на грип та вірусні інфекції в області стабільна. Вона майже вдвічі менша епідемічного порогу захворюваності. За минулий тиждень по Полтавській області, як і по Україні, показники захворюваності нижчі і підпорогових, і значного росту захворюваності не відмічалося. Летальних випадків не було зареєстровано. На цей епідсезон актуальні 3 штами, але домінуючим є вірус H3N2, це штам вірусу грипу А. І на лютий ми прогнозуємо також підвищення захворюваності, пов'язаної саме з цим вірусом. За словами інфекціоніста-епідеміолога Наталії Прийменко, найвищий рівень захворюваності минулого тижня зафіксували в Миргороді. Там показник перевищив епідемічний поріг на 34%. В Оржицькому районі показник на рівні епідпорогового. Ефективною профілактикою грипу є вакцинація, яка посилює здатність організму протистояти недузі і убезпечує від серйозних ускладнень.
Найбільш ефективно його робити до початку епідсезону, тобто це жовтень-листопад місяць, але можна вакцинуватися і вже в період епідсезону, тому що епідсезон триває майже до березня місяця, як правило, у нас, тому є вірогідність захворіти весь цей період, і щеплення ще актуальні. Імунітет на введення вакцини виробляється протягом 4 тижнів. Щоб зупинити поширення вірусних інфекцій, лікар-інфекціоніст Людмила Калініченко радить щодня вживати фрукти й овочі, мити руки і провітрювати приміщення. Неспецифічними методами профілактики являється здоровий спосіб життя, перебування на свіжому повітрі, часте миття рук, уникання скупчень в громадському транспорті, в громадських місцях, тобто зменшити кількість контактів з хворими на ГРВІ, на грип. Вживання здорової їжі мається на увазі. Це збагаченої білками, вітамінами, жирами, як тваринними, так і рослинними. Вживання вітамінів, препаратів, фруктів, овочів. Наталія Чуд, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Сучасне дихальне медичне обладнання відтепер має Кременчуцький пологовий будинок. Устаткування закупили за кошти, зібрані під час пробігу «З вірою в серці». Нагадаємо, близько 3,5 тисяч містян у вересні минулого року пробіглися в Кременчуці і зібрали 54 тисячі гривень. За словами головного лікаря пологового будинку Ярослава Прокопчука, це обладнання можна підключити до дитини з моменту появи на світ. У середньому за рік в такому обладнанні є потреба близько 150 новонароджених. Нещодавно лікар врятував перше життя. Якщо раніше стояло питання боротись із дитячою перинатальною смертю або смертністю в ранньому віці, в ранніх тижнях, днях життя, то зараз стоїть дати нації здорову дитину, максимально здорову. Іменно це обладнання дає можливість прогнозувати майбутню якість життя наших громадян. Судяться через невиконання судового рішення. Ошукані вкладники кредитного товариства не отримали ані своїх грошей, ані майнової компенсації. Одним із винних у цьому вважають державного виконавця, оскільки через його бездіяльність керівництво товариства встигло втекти і вивести все офіційне обладнання. Свою правоту вони доводять уже в апеляційному суді Полтавської області. Чоловік однієї з потерпілих та громадський захисник ошуканих вкладників Юрій Лебедь показує офіційну переписку з різними структурами. Полтавець обстоює інтереси близько 200 людей, які довірили свої гроші філії першого кредитного товариства. Люди в спілку вложили гроші на депозитні договори, я підчеркую. Наприклад, тут є моя супруга, вона вложила на операцію. Їй треба було срочно робити операцію на колінному суставі. Понад 8 років тому за рішенням суду вкладники мали отримати компенсацію у вигляді майна товариства. Цього так і не сталося. У ситуації, що склалася, люди звинувачують державного виконавця Михайла Тарасенка. Коли приїхали описувати майно, то держвиконавець нарушив закон про держвиконавчу службу, не захотів його описувати, нічого не зробив, обманним шляхом вигнав людей на вулицю. Всунув їм пустий бланк, що якоби все починається, ми вас ще потім визовемо. І на цьому все закінчилось. Октябрський районний суд Полтави не визнав винним Михайла Тарасенка за браком доказів. Прокуратура Полтавської області подала апеляцію. На черговому засіданні апеляційного суду допитували свідків. Керівники Полтавської філії кредитного товариства не з'явилися. Їх викликатимуть повторно. А державний виконавець відмовився коментувати ситуацію журналістам. Нагадаємо, філія першого кредитного товариства не повернула полтавцям понад 10 мільйонів гривень. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. У Миргороді можуть з'явитися сучасні зупинки. Проект «Розумні зупинки. Мобільна громада» серед ідей переможців другого раунду мікропроектної пропозиції «Інноваційне врядування», повідомляє Миргородська міська рада. Реалізувати ініціативу планують за співфінансування європейських коштів проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Проджект 80% та Миргородської міської ради 20%. Таких зупинок буде 3. Вони матимуть електронне табло руху транспорту, вільний Wi-Fi, підсвітку, сенсорний екран з новинами реклами, мапами міста та сонячні акумулятори. Нині триває обговорення цієї пропозиції.
1 мільйон гривень зібрали у Полтаві для онкохворої Катрусі Попової, але цих коштів замало, аби зробити пересадку кісткового мозку. Вартість операції – 240 тисяч євро, або близько 7 мільйонів гривень. Рідні Катрусі про самопочуття однорічної дівчинки розповіли нашим журналістам. Майже місяць Катруся перебуває в онкогематологічному відділенні в Києві. Дівчинка пройшла перший курс хіміотерапії. На нього батьки витратили 20 тисяч гривень. До операції потрібно провести ще 3. З понеділка починати буду другий курс хіміотерапії. Як почуває? Ну, не дуже гарно. Не дуже. Там з'явилися ускладнення після хіміотерапії. Їсть погано. Волосики повипадали вже. Так що поки ще нам радіти нема чому. Інформацію про те, що Каті необхідні кошти на лікування, знайомі родини спочатку розповсюдили в соцмережах. Близько 50 тисяч гривень зібрали на 3 благодійних ярмарках. І зупинятися не збираються. 11 февраля ми хочемо вместе з магазинами, ресторанами, дитячими кімнатами провести День добра. В чем заключается этот день? Мы хотим разместить денежные боксы в магазинах, и ну, те, кто согласятся. И каждый из людей может прийти и оставить частичку добра, что, в принципе, поможет нашей Катюше. Каждый – это еще один шажочек к ее выздоровлению. Хрещений батько Каті Попової Олександр Самойленко переконаний, що всю суму, необхідну для операції, їм вдасться зібрати. Я уверен. Мы соберем. То есть мы будем прилагать все усилия для того, чтобы это случилось. Для того, чтобы собрать большую сумму денег, то есть нам нужен, скорее всего, большой бизнес. Нужно подготовить документы, то есть историю болезни, то есть все справки и лично обращаться с родственниками, с активистами, к руководителям больших предприятий, заводов, агрофирм. Як ми повідомляли раніше, діагноз лейкоз однорічній Каті Поповій лікарі встановили 23 грудня. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. Виставку «На розломі» відкрили у Полтавській галереї сучасного мистецтва «Джамп». Тут свою творчість представив харківський керамік з полтавським корінням Олександр Мирошніченко. Чим особливий його доробок, дивіться далі в сюжеті. Людям здавна ввижалися обличчя чи постаті на різних поверхнях – на місяці, у хмаринах чи на підгорілих тостах. У психології для цього явища є спеціальний термін – парейдолія. Цей же ефект обігрує у своїй творчості Олександр Мірошниченко. На його думку, не тільки ми олюднюємо речі. Вони у відповідь можуть багато чого відкрити про нас, якими ми у них відображаємось. Горбоносі обличчя, які дивляться на нас із робіт Мирошниченка, натякають, що той надихався античністю. В образах на виставці можна побачити алюзії на африканські маски, що колись інспірували Пікассо на створення авіньйонських дівиць і цілого напрямку мистецтва – кубізму. Автор виставки, каже, прагнув максимального рівня абстрактності. Його обличчя не сумні і не веселі, здатні, втім, викликати емоції у глядачів. Ми всі люди, і так или іначе, ми розсуждаємо зі своєю, ми антропоцентризмом всі і займаємося. Я завжди любив рисувати лицо, тобто, коли вчишся там, в училищі, в художественному інституті, там, спочатку починають від кубиків, якихось фігур геометричних. І найсложніше – це перейти до фігури або к лицу людини. Віднайдені митцем образи багаті на відтінки. Нет какого-то статичного состояния у человека. Это постоянная какая-то динамика, это процесс, это изменение, это какие-то куски отпадают, что-то мы добавляем, меняемся, и в этом проходит вся жизнь людей. Керамічна скульптура, на думку митця, завжди утворюється довкола пустоти. Є обігруванням теми посудини, вмістилища. Багато ідей, втілених на цій виставці, народилися в діалозі, чи то із суспільством, чи з іншими митцями, або навіть самою технологією. Автор виставки Олександр Мірошниченко закінчив Харківську державну академію дизайну і мистецтв за фахом «Промисловий дизайн». Керамікою ж захопився завдяки своєму вчителю, професору Володимиру Шаповалову. Учасник багатьох українських та міжнародних виставок кераміки. Цю ж називає першою насправді персональною, де зміг достатньо повно виразити певний концепт. Триватиме виставка близько місяця. Дмитро Купченя, Олег Бондаренко. Спеціально для полтавських телевізійних новин.
Квіткове розмаїття, весняна природа Полтавщини, казкові звірі та птахи – усе це зобразили народні майстри на гобеленах, виставку яких відкрили у Полтавській бібліотеці імені Котляревського. 11 різнобарвних робіт від 8 килимарів Полтавщини бачила і наша знімальна група. Чобітками та й пристукувала, ой, удайся, удайся ж мільйон. Родзинка виставки – монументальність килимів та їхні великі розміри. Саме такі гобелени виготовляли в Україні у минулих століттях. Це були якраз такі двохметрові, трьохметрові килими, які вироблялися і в масове виробництво, і на виставки. Зараз епоха ця потрошечку відходить, бо більш на такий сувенірного характеру роблять килими до метра квадратного. 40 років килимарства та понад 300 тканих робіт. Заслужений майстер народної творчості Євген Пілюгін ділиться досвідом. На виготовлення одного килима витрачає близько 2 місяців. Вартість такої роботи – від 7 до 20 тисяч гривень. Приблизно метр квадратний – 5 тисяч гривень, тому що робота робиться декілька місяців. До 3 місяців виходить з ескізом, проектом, фарбування ниток, робота. Ми можемо зробити в день тільки декілька сантиметрів. Атмосфера, яка надихає, привела на виставку Полтавку Маргариту, говорить жінка, і додає, доброту майстрів помічає у їхніх роботах. Виставка, звісно, оця сьогоднішня дуже до серця припадає. Да? Чому? Ну, чим вона особлива? Ну, во-первых, талантливые люди делали и очень красивые. Свої гобелени на виставці в бібліотеці Котляревського представили килимарі з Полтави, Решетилівки та Нових Санжар. Анна Комар та Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. Олімпійське лелечення традиційно провели під Полтавою. Такий спортивний захід щороку організовує обласний національний олімпійський комітет, щоб популяризувати зимові види спорту. У змаганнях взяли участь хлопці та дівчата зі шкіл Полтавської та Херсонської областей. Ти летиш просто згори, і вітер, так все так класно. 10-річна Аліна каже, в захваті від катання на лижах. Незабаром планує стати професійною спортсменкою. Підтримати таких юних любителів спускатися засніженими схилами приїхали олімпійська призерка з біатлону та видатна лижниця з Полтавщини. Активна і спортивна 78-річна жителька Миргорода Анастасія Дойнікова та її товариші напередодні повернулися до Полтави з медалями різного ґатунку. На чемпіонаті України вони підтвердили статус кращих із лижних перегонів серед ветеранів. Тут для дітей Анастасія Дойнікова розповідає, скільки слід тренуватися, щоб досягти успіху. Кожен день. Та інколи навіть 2 рази в день, тому що ми змагались на європейській трасі. Траси там, звісно, відповідають всім стандартам. А у нас є де тренуватися? Снігу повно. 2 командами на змаганнях представлена Херсонщина. Тамдешній місцевості засніжена місцевість непритаманна, тож юні лижники часто їздять тренуватися саме до Полтави. Ми намагаємося наших дітей зацікавити до здорового способу життя. У нас є річка Конка, коли влітку діти плавають, а взимку катаються на коньках та хокей. І коли ми узнали, що в Полтавській області є такий шикарні умови, Сорочин Яр, де такі гірки, діти з задоволенням приймають участь. Тут для школярів передбачені інструктаж, катання на тюбах, обід та й самі змагання. Поки ж святкова лінійка. Олена Петрова приїхала до Полтави, аби власним прикладом заохотити юних лижників, а також сфотографуватися і продемонструвати своє олімпійське срібло. Пані Олена у 25 стала призеркою Олімпіади 98 з біатлону. Нині їй 44, і вона очолює відділення Національного олімпійського комітету у Сумській області. Тренуватися у їхньому регіоні є де. Хороша база, на якій свої уміння відточують нинішні зірки двоборства Анастасія Меркушина, Юлія Джима та інші.
Полтавских представителей в нашем виде спорта нет, в лыжных гонках тоже нет. Вот эта поддержка детей как раз нашим поможет, ребятам, спортсменам. Ще радянські часи пригадуючи, то традиційно розвиток види спорту мали ті, де були сприятливі умови. І вони традиційно продовжують розвиватись. На жаль, на сьогоднішній день нові бази вони не будуються. На Полтавщині рівна, тобто поверхня, немає гір, але розвиток отримали такий від спорту, і ми дуже на це якби радіємо. Зимові види спорту для Полтавщини непрофільні, проте лижі та хокей досить розвинені. За рік стартують зимові Олімпійські ігри в Південній Кореї. Тож і дізнаємося, хто з полтавських спортсменів представлятиме нашу країну на світовій першості. Саме таким був перший день останнього місяця зими 2017 для нашої області. Хорошого вечора, бережіть себе, будьте з Полтавою. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується. Хмарна погода з проясненнями, без опадів, ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 10-15, в день 2-7, нижче нуля. У Полтаві вночі 11-13 градусів, в день 4-6.